Від 10 до 100 тисяч гривень виділятиме Мукачівська міська влада на малі грантові проєкти місцевих жителів. Сьогодні на сесії міськради депутати затвердили нову програму, що має назву «Своїми руками». На початку засідання грамоти та подяки з нагоди професійного свята вручили 4 працівникам територіального управління Служби судової охорони у Закарпатській області. Також нагородили лауреатів щорічної міської премії імені Олександра Духновича. Цьогоріч журі відзначило переможців у 5 номінаціях. Лауреатам вручили дипломи та 40 тисяч гривень премії кожному переможцю. Художня література Маргарита Меденці, педагогічна діяльність Володимир та Оксана Волонтир, музично-виконавське мистецтво, народний фольклорний колектив «Русники», Палацу культури і мистецтв, театральне мистецтво «Сірануш Матл» та образотворче та декоративно-прикладне мистецтво «Олександр Анділоші». Дана премія була ініційована міським головою ще у 2017 році. Відзнаки та цінні подарунки вручили й призерам та переможцям всеукраїнських змагань з різних видів спорту. Нагороди отримали 10 спортсменів. Серед головних питань порядку денного – будівництво нового парку в мікрорайоні Росвигово. На земельній ділянці площею 1,6 гектара позаду будівлі, відомої мешканцям мікрорайону як Багіра, планували побудувати нову зелену зону для відпочинку. Як відомо, з 1997 року на підставі державного акту права користування землею комунальної власності розпоряджається товариство «Мон-Інвест». 24 роки ділянка стоїть пустирем та занепадає. Питання про припинення права користування розглядали сьогодні на сесії, однак проєкт не отримав необхідну кількість голосів. У 2006 році, коли був судовий процес, була підписана мирова угода тодішнім міським головою від імені Мукачівської міської ради та Мінінвесту. Відносно того, що Мінінвест зобов'язується перекласти з прав постійного користування на договір оренди, тобто перевести прав постійного користування на договір оренди даної земельної ділянки, та зобов'язується протягом 2 років побудувати гостинний державний фонд. Якщо Мінінвест не виконує ці умови, згідно пункту 3 мирової угоди, було зазначено, що Мінінвест добровільно відмовляється від прав постійного користування даної земельної ділянки. Що стосується акту позаду великого пустиря, так званого, яке ми кажемо, де кожен рік і депутатських запитів багато є, вивозиться сміття у величезних розмірах, тому що відповідний суб'єкт не обслуговує навіть цю ділянку. Де суб'єкт знаходиться на єдиному податку, мені дуже цікаво чути, коли говориться про те, що сплачуються податки до міського бюджету. Які? 0 гривень, 0 копійок за користування даною землею? Суб'єкт знаходиться на єдиному податку, він не сплачує нічого, крім 1500 гривень у рік. Про що ми говоримо? Які надходження до міського бюджету? Не одразу зверталися даного суб'єкта про викуп землі, запровадити якийсь план розвитку, ще щось. Пропозицій ніяких не надходить. І до сьогоднішнього дня, якщо я не помиляюся, принаймні я не бачу по вхідній документації. В мікрорайоні Росвигові проживає близько 34 тисяч містян. Жителі мікрорайону кажуть, новий парк у одному з найбільших житлових масивів міста необхідний. Територія занедбана, хотілося б, звичайно, бачити там якісь качелі чи парк для дітей. Ну, тобто, звичайно, хотілося б. Лучше б, дійсно, для дітей ще одну площадку, спортивну для людей. Ми тут вже є, може, 35 років, і от таке захаращене 35 років. Хотілося б щось побачити гарне. І корисної, і для нас, і для дітей. Нам потрібні парки, нам потрібне місце, де діти можуть розважатися трохи під наглядом батьків, але тут місце взагалі-то досить безпечне, немає такого прямого руху машин. Я вважаю, що нам потрібні парки. Чим більше ми їх будемо мати, тим буде краще для міста. Мукачівський міський голова каже, долю земельної ділянки вирішуватимуть виключно місцеві жителі. Тож ініціюватиме проведення громадських слухань. Ця дискусія виникає вже в місті Мукачеві останні 20 років, тому що є зелені зони, якими користуються мешканці міста. Через якісь рішення вони знаходяться не у власності, а у користуванні в інших сторонніх юридичних осіб. Відповідно, я впевнений, що це буде надалі продовжуватися, тому що треба відстоювати інтереси громади для того, щоб були зони відпочинку, для того, щоб були паркові зони. І обговорення нікуди не ділося. На цій землі неможливо нічого побудувати без того, щоб запитати громади. Громада міста Мукачева буде вирішувати, що там має бути. Росвигово найбільше мікрорайон міста Мукачева, 34 тисячі мешканців, і на сьогоднішній день без своєї паркової зони, без свого центру так званого відпочинку. І більше немає де його розмістити, ну, площі більше ніде немає. Відповідно, я думаю, що мешканці самі додадуть, що вони там хочуть бачити. І скейт-парк, і дитячі зони, і кросфіт-зони, і так далі.
Від 10 до 100 тисяч гривень міська влада виділятиме на малі грантові проєкти місцевих жителів. Своїми руками саме таку назву має нова програма. Загалом на 2 великих, 5 середніх та 5 малих проєктів в бюджеті Мукачева передбачили 500 тисяч гривень, 100 тисяч гривень на великі проєкти, 50 тисяч гривень на середні та 10 тисяч гривень на малі проєкти. Вже в червні жителі Мукачевської громади зможуть подавати свої проєкти і власноруч робити місто кращим. Це мешканці міста подають свої пропозиції вигляду. Хтось хоче намалювати мурал, хтось хоче зробити якийсь цікавий арт-об'єкт, тобто якийсь унікальний смітник чи лавицю, чи можливо зробити неонову підсвітку одного з проходів в центрі міста, можливо якісь унікальні ворота скованих виробів в центральній зоні міста, або будь-де по місту. Тобто це надасть можливість мешканцям міста самим реалізувати щось своїми руками. Я маю надію, що це також убезпечить у майбутньому в тому, щоб люди берегли те, що є в місті, а не щоб нищилося комунальне майно, як ми часто бачимо. Також депутати надали дозвіл держпідприємству «Фінінпро» на розроблення детального плану території для проєктування та будівництва аеропорту. Щодо надання дозволу на розроблення детального плану території та будівництва аеропорту Закарпатського районного регіону на території Мукачевської територіальної громади, обмеженими населеними пунктами, а саме місто Мукачево, село Пашино, село Нижній Коропець, Шенбурн та Форбуш. Це є просто один з процедурних кроків. Тобто ми тільки в вівторок підписали меморандум, вже почали діяти і рухатися. Також проведення детального плану території передбачає також і проведення громадських слухань. Тобто це є один з етап так само. 2 мільйони гривень виділили на високоспеціалізовану медичну допомогу для жителів Мукачевської громади, лікування та проведення надскладних операцій у провідних медінститутах країни. Також 500 тисяч гривень спрямували на закупівлю спортивного обладнання для Мукачевської дитячо-юнацької спортивної школи та 3 мільйони гривень для військовослужбовців 128-ї гірсько-штурмової бригади, відповідно до міської програми, затвердженої в березні. Наприкінці засідання мукачевський міський голова привітав жителів громади з прийдешніми пасхальними святами.